Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал UA Донбас. В ефірі проект «Тема дня» та я його ведучий Максим Бондарєв. 8 із 10 українських дітей стикаються із булінгом. Це цькування у школі. 48% із тих, кого цькують, мовчать про це. 22% вважають це нормою. Про це повідомлялося під час презентації проекту «Стоп шкільний терор». Це кампанія із протидії булінгу в Україні за участі ЮНІСЕФ, Офісу омбудсмена, ювенальної поліції та гуманітарної ініціативи «Дороги миру». І сьогодні ми запросили до нас у студію Катерину Листопад, це прес-офіцерка управління патрульної поліції в Луганській області, щоб обговорити цю тему «Булінг в школах» і поговорити про те, як же саме поліція працює з таким явищем. Пані Катерино, я вас вітаю. Так, запросили поговорити вас про цю тему, так, булінгу або цькування, саме тому, що 29 травня розпочала на території Луганської області свою діяльність, ну, така інституція, якщо, звісно, так можна говорити, і тепер в школах з'явились шкільні офіцери поліції, які мають безпосередньо працювати з дітьми, так, пояснювати їм, що ж таке, по-перше, поліція, і як робити можна, як робити не можна. Так? Ну, це от я досить умовно говорю про це. І давайте говорити більш конкретно про булінг, так, або про цькування. Чому все ж таки починається таке явище, що підлітки починають цькувати один одного у школі? Починається булінг найчастіше. Це проблема підліткового віку. Це з 6 класу та до 11-го. У цей час кожна дитина проходить специфічні зміни у своєму розвитку та намагається якось знайти себе у цьому світі. Не завжди вона йде тим шляхом, яким би хотілося батькам, вчителям, поліції. Іноді вона починає самостверджуватися за рахунок того, що наносить якісь негативні дії своїм одноліткам або младшим, молодшим своїм друзям. Ну, тобто, якщо говорити про причини, так, і говорити про те, хто стає жертвою. В школі стає жертвою, ну, наприклад, може стати, так? Ну, якась дитина, яка якимось чином вирізняється з-поміж інших дітей. Дитиною, яка може стати жертвою булінгу, це не обов'язково дитина, яка має якісь вразючі відмінності від інших. Це не завжди дитина, яка є слабшою, або яка має якісь зовнішні вади, чи має поганий матеріальний стан, чи ще якийсь. Це просто дитина, яка не завжди знаходить підтримку серед однолітків. Вона має, можливо, якийсь більш скромний характер, та не завжди може відповісти згідно обставинам, які складаються навколо неї. Ну, от ще хочу дізнатися, от з моменту початку бойових дій на Сході, чи градус агресії серед підлітків у школах змінився? От як ви вважаєте? Напевно, відповідаючи на це питання, слід звернутися до того, що поведінка дитини у школі чи у побуті – це завжди дзеркальне відображення того, що відбувається у сім'ї. Якщо у сім'ї якимось чином, через будь-які зовнішні фактори, змінюються настрої, родина, батьки починають більше працювати, менше приділяти уваги дитині, звичайно, що поведінка дитини може змінитись не у кращий бік. Якщо говорити от про шкільних офіцерів поліції, так, як вони намагаються запобігти такому явищу, як булінг? У першу чергу робота шкільних офіцерів поліції у цьому напрямку – це є попередження. Це є роз'яснення дітям їх прав та обов'язків, роз'яснення того, що їх дії, які вони іноді сприймають як жарти, іншими дітьми можуть сприйматися досить тяжко та наносити іншим якісь незручності. Адже не завжди дитина розуміє, що якийсь жарт, який йому здається дотепним, однолітка може сприйматися як щось смішне. І у цьому слід звертати на це увагу, слід в першу чергу педагогам,
психологам шкільним, які безпосередньо працюють із дитиною. Батькам також слід приділяти цьому велику увагу. Якщо батьки помічають те, що дитина повертається зі школи розгубленою, якоюсь подавленою, якщо вони помічають, що дитина починає, у дитини порвані речі, дитина, яка має якісь навіть не синці, а якісь пошкодження на тілі. Іноді це просто навіть якісь пошкарябані сліди на руках чи якісь інших частинах тіла. Якщо дитина починає просити у батьків більше грошей, це також може бути свідченням того, що стосовно неї в школі здійснюється якийсь утиск. Тобто ви говорите зараз про гроші, якщо то це, можливо, вимагають гроші, так, старші товариші якісь зі школи? Так, можливо, то тут слід пояснити, що булінг – це не завжди моральний чи психічний вплив, чи навіть фізичний. Булінг може виражатись у економічному, у сексуальному плані. Також особливої популярності зараз набуває таке поняття, як кібербулінг. Майже у кожної дитини зараз у соцмережах є свої аккаунти. У соцмережах проходить досить велика частина життя дитини. Звичайно, за цим дуже важко слідкувати. Не може на це майже ніяк вплинути шкільний офіцер поліції. Це, напевно, більш робота батьків. Він зможе вплинути, скоріш за все, якщо йому самі діти так повідомлять про такий Звичайно. Факт. Звичайно. В першу чергу поліцейський, шкільний офіцер поліції працює в школі для того, аби налагодити контакт між дитиною та тими людьми, які можуть допомогти дитині у будь-якій ситуації. Не тільки з приводу булінгу, але й з приводу будь-якої тяжкої ситуації, в яку потрапляє дитина. Тому що, в першу чергу, в чому проблема булінгу? В тому, що дитина боїться комусь про це розповісти. Вона тримає це в собі, і у майбутньому це може стати великою проблемою. Тому що це накоплюється всередині дитини, і дитина, її психіка доволі слабка, і це може вилитись у негативні, досить негативні моменти. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що працюємо ми у прямому ефірі, і ви будь-який момент можете долучитися до розмови. Для цього вам необхідно зателефонувати за номером 050-210-08-98. Сьогодні у нас в студії Катерина Листопад, прес-офіцерка управління патрульної поліції у Луганській області. І тема, яку ми обговорюємо сьогодні, це цькування дітей однолітками у школі, так званий булінг. І, зокрема, також говоримо про роль шкільних офіцерів поліції в випередженні або попередженні виникнення такого явища, як булінг у школі. Якщо ця тема вас турбує і у вас є питання до пані Катерини, то обов'язково дзвоніть та ставте їх у прямому ефірі. Будемо намагатись відповісти на всі ваші запитання. Ну от ви говорили про те, що так шкільні офіцери поліції, вони безпосередньо займаються з дітьми і намагаються от завоювати їх довіру. От яким чином саме це відбувається? Коли шкільний офіцер поліції приходить до школи, приходить на заняття, все те спілкування, яке проходить у них з дітьми, вони намагаються проводити у неофіційній обстановці. Вони залучають дітей до вікторин, до якихось ігор. Це все, звичайно, залежить від віку. Адже для менших дітей є один напрямок навчання та роз'яснення їх прав та обов'язків. Для підлітків це вже зовсім інший напрямок роботи. Якщо от говорити про дітей, так, які вчаться у школі, ну от старші класи, наприклад, 10-11 клас, чи готові вони довіряти шкільним офіцерам поліції? От як вони реагують взагалі на те, що до їх школи починають приходити поліцейські, ну і проводити з ними якусь роботу? Ну, слід зазначити, що поліцейські починають приходити не до школ не тільки з 29 травня, коли в нас відбулося офіційне відкриття шкільних офіцерів поліції. Поліцейські до школ,
із систематичними візитами приходять вже другий рік. Із самого початку створення управління патрульної поліції в Луганській області і до сьогоднішнього дня. Шкільні офіцери поліції мають план відвідування шкільних навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, вищих навчальних закладів. Згідно цього графіку, щодня по декілька освітніх установ до них приходять поліцейські та проводять свою роботу. Ну, та за ці два роки, от на вашу думку, чи є вже якийсь рівень довіри до патрульної поліції, так, до національної поліції? І якщо є, то наскільки він високий? Серед дітей рівень довіри до патрульної поліції досить високий. Про це ми можемо свідчити як по спілкуванню дітей у школі з поліцейським, так і по спілкуванню поза межами школи. Адже коли до дітей приходить поліцейський у формі, розповідає їм якісь речі, які їм можуть бути корисними у житті, це одна справа. Але коли дитина зустрічає того ж поліцейського поза службою, упізнає його десь у магазині та через весь магазин біжить та кричить: «Ось цей поліцейський приходив до мене в школу і розповів мені щось хороше», ну, це є деяким ось таким показником довіри. Якщо повернутися до булінгу, так, якщо от шкільним офіцером виявлена така проблема, то що відбувається? В якій формі він працює з дитиною, яка здійснює насильство саме над іншими дітьми? У залежності від ситуації, яка склалась, можуть бути різні види реагування. Але в першу чергу, як ми можемо побороти таке явище, як булінг? У булінгу завжди присутні три сторони. Це сторона, яка сторона цькування, це нападник, це сторона жертви, та найбільш чисельна частина цього конфлікту – це спостерігачі. Тому в першу чергу патрульні намагаються донести до дітей, що не треба бути байдужими, що завжди треба ставати на сторону слабшого. Якщо на сторону дитини, яка підвержена цькуванню, стають більшість однолітків, однокласників, то у дитини, яка є булером, вже немає тої підтримки, того авторитету, який вимушує його діяти таким чином. Тобто ви говорите про те, що ви працюєте якби з більшістю дітей, які є спостерігачами? Ми працюємо із кожною стороною конфлікту окремо. Проводяться бесіди і із булером, і із жертвою, і із іншими учасниками конфлікту. Із кожним випадком патрульні вирішують, як саме обирають стратегію, в якій їм співпрацювати з кривдником. Якщо ж булінг і кривдник наносить якусь матеріальну шкоду чи навіть фізичну шкоду, що вже виходить за межі компетенції патрульного поліцейського, то до цієї роботи долучаються співробітники відділу ювенальної превенції, справ з дітей та всі інші структури, які повинні на це реагувати. Ну, тобто, ви говорите зараз про те, що все ж таки є відповідальність, так, відповідна до законодавства, яка стосується ось цих дітей, так, які займаються булінгом і цькують інших дітей. Відповідальність, звичайно, є, але несе її не дитина. Тому що він неповнолітній, він ще не зовсім має повну відповідальність за себе. У цьому разі відповідальність за нього несуть батьки. І, звичайно, і у рамках Цивільного кодексу, і у рамках Кримінального, і Кодексу про адміністративні правопорушення до батьків можуть застосовуватись якісь санкції. Ну, а які саме? Це від складання протоколів за неналежне виконання батьківських обов'язків до відповідних позовів до суду від інших батьків. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що працюємо ми у прямому ефірі і ви в будь-який момент можете долучитися до обговорення. А для цього вам необхідно зателефонувати за номером 050 210 08 98. Сьогодні у нас в студії Катерина Листопад,
пресофіцерка управління патрульної поліції в Луганській області. І тема, яку ми обговорюємо, це цькування дітей однолітками у школі. І обговорюємо також, яким чином шкільні офіцери поліції працюють з дітьми, щоб попередити таке явище в їх навчальному закладі. Ну, от ви говорили про те, що співпрацюєте також із батьками. Як саме шкільні офіцери поліції залучають батьків у процес вирішення проблеми булінгу? На постійній основі шкільні офіцери поліції відвідують батьківські збори. На батьківських зборах із батьками проводяться відповідні бесіди. Адже, на жаль, не завжди батьки навіть знають, як діяти у тих чи інших ситуаціях, до кого звертатись, у кого шукати допомоги, та чи є взагалі та ситуація, яка складається, порушенням якихось їх прав. Це така тема, яка займає досить багато часу у роботі самі патрульних. Адже, ну, більшість своєї поведінки дитина все ж таки бере з сім'ї. Від батьків, від старших своїх родичів, які таким чи іншим чином у тих чи інших ситуаціях поводять себе. Ну, а як реагують батьки? Чи визнають вони, що це все ж таки, ну, цькування однією дитиною іншою? Чи вони розмірковують так, що, ну, це нормально, тому що це діти? У більшості випадків батьки досить позитивно реагують. Вони дійсно розуміють, що, можливо, дитина, не усвідомлюючи свої дії, може завдавати іншим своїм одноліткам якоїсь шкоди, може створювати для них якісь несприятливі умови для навчання, для позашкільного життя. Так, є, напевно, є якийсь відсоток батьків, які не зовсім свідомо реагують на такі моменти, але для цього також є вплив, є можливість складати адміністративні матеріали за неналежне виконання батьківських обов'язків, якщо такі випадки виявляються. Якщо говорити про шкільних офіцерів поліції, так, чи проходять вони попередньо тренінги, щоб говорити з дітьми на таку тему? Звичайно, звичайно. Адже підхід до дитини знайти досить важко. Кожна дитина – це цілий всесвіт різноманітних думок, якоїсь інформації, яку він отримує із окружаючого його світу. Тому шкільні офіцери поліції перед тим, як заступити на службу, проходили тренінги відповідні, які розроблені спільно з канадськими нашими колегами, з прикладу яких ми черпаємо цей проєкт, за прикладом яких ми стараємось працювати. Шкільні офіцери поліції працюють згідно ось такої програми, яка називається «Школа та поліція». Вона розроблена спільно з Міністерством освіти та науки України та Національною поліцією. Книга регламентує основні напрямки роботи шкільних офіцерів поліції, має в собі завдання, ігри, якісь квести, вікторини, які шкільні офіцери поліції мають можливість проводити разом з дітьми на тих заняттях, які вони проводять. А от скажіть, будь ласка, чи є от відповідно до цієї книги так якась, ну, рекомендація, можливо, методична інструкція, як саме діяти дитині, яка піддається цькуванню з боку своїх однолітків у школі? Ну, зокрема, у школі, так? Чи воно, ну, от саме як діяти? Так, звичайно, є такі рекомендації. Основна рекомендація для дітей – це не тримати у собі якісь образи, намагатись ділитися своїми проблемами із вчителями, із класними керівниками, із педагогами, з тими, до яких у них є довіра, із тими ж патрульними поліцейськими, із батьками. Це в першу чергу. Ну, серед підлітків є таке, так, ну от, розуміння, можливо, ситуації, або, не знаю, такий певний світогляд притаманний підліткам, що, ну, не варто жалітися один на одного, так, зокрема, дорослим, ну, тому що тебе потім будуть дражнити ябіда, так,
От як з цим працювати, на вашу думку? З цим працювати, напевно, треба ще із самого наймолодшого віку. Пояснювати дитині, що немає нічого поганого у тому, що ти будеш шукати захисту у тих, хто сильніший за тебе, хто має більше досвіду, хто має більше впливу, хто може надати тобі допомогу у тій ситуації чи іншій, яка складається. А ось це намагання знайти захист у більш сильного, чи це не стане, ну, в подальшому ще однією проблемою, коли цій дитині будуть казати так, що, ну, ти звернувся за допомогою до дорослих, відповідно, ми будемо тебе за це дражнити знову? У цьому випадку робота повинна проводитись не тільки відносно постраждалої сторони, а й відносно тієї сторони, яка є нападником, яка її застосовує якесь цькування до більш слабшого. В цьому напрямку повинна, звичайно, проводитися робота окремо. Шкільні офіцери цим і займаються. Вони окремо співпрацюють з булерами, окремо співпрацюють із постраждалою стороною. Іноді навіть не кажуть про те, що хтось пожалівся. Це може залишитись невідомим нікому. А от яким чином саме шкільні офіцери поліції так співпрацюють з адміністрацією навчальних закладів? Чи є в цьому напрямку якась робота? Звичайно, в цьому напрямку проводиться робота. Шкільний офіцер поліції не приходить у школу просто тому, що йому захотілося у цей час зненацька зірвати учбовий процес, прийти і сказати, у вас зараз не буде математика, у вас зараз буде школа і поліція. Цього, звичайно, робити не можна, тому у цьому напрямку ведеться робота із відділами освіти, із адміністраціями шкіл, спільно з якими складається графік відвідувань шкіл, проведення занять, проведення яких заходів спільних. Адже шкільні офіцери поліції – це не тільки заняття у школі за шкільними партами. Це багато занять, які проходять на свіжому повітрі. Ми запрошуємо дітей до себе, ми проводимо відкриті заходи у місті. Там, де ми знайомимо дітей із роботою поліцейського, із його спецзасобами, які у нас є. Величезне захоплення у дітей викликають патрульні автомобілі. Коли дитині випадає нагода потрапити до службового автомобіля, передати у гучномовець привіт мамі, папі, бабусі, дідусі, тим же вчителям, це викликає велике захоплення. І це, звичайно, налаштовує дітей на позитивний лад до поліції. Ну, тобто зараз ви говорите про те, що відбувається фактично, ну, формування, так, нової довіри, і починається це формування довіри з дітей, так? Звичайно, звичайно. Адже з дорослими їх світогляд вже сформований. Вони вже мають якісь сталі наміри у своєму житті, яких вони притримуються. Дитина – це ще як чистий аркуш паперу. На ньому можна малювати все, що завгодно. І завдання шкільного офіцера поліції – допомогти школі, допомогти батькам у формуванні гідного громадянина України, справжнього патріота, який буде любити свою державу, дотримуватись її законів і розвивати її у найкращому напрямку. Ну що ж, дякую вам, пані Катерино, за те, що сьогодні завітали до нас у студію, за те, що мали змогу з вами поспілкуватись. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що сьогодні у нас в студії була Катерина Листопад, пресофіцерка управління патрульної поліції в Луганській області. І тема, яку ми обговорювали, це булінг у школі або цькування одних підлітків іншими. І яка роль в цій роботі, так, з тими булерами, яку роль виконують саме шкільні офіцери поліції. Для вас працював я, Максим Бондарєв. Ще побачимось.